Історичні автівки на вулицях сучасного міста. Ретропробіг, екскурсія, машини часу відбувся у Дніпрі. Участь у події могли взяти власники тих автомобілів, яким щонайменше 35 років з моменту випуску. Таких на перший цьогорічний автопробіг зібралося 30. Оскільки карантинні міри ослаблені, ми вирішили в цю суботу зробити ретропробіг, який традиційно завжди був весною. Цього владельця ретроавтомобіля чекали дуже давно, тому що руки чешуться, машини теж застоялись в гаражах. Анатолій з 15 років займається реставрацією машин. Захоплення почалося з батькової «Волги». З часом перетворилося на професію. На автопробіг приїхав на відновленій «Перемозі» 1949 року. Була поставлена перед нами задача відреставрувати її максимальний оригінал, состояние приближене к оригіналу. Реставрація зайняла 2 роки. Сразу, конечно, мы искали информацию по ней, литературу, так как именно на данные машины було дуже мало інформації. На реставрацію американського «Бьюіка» 1936 року Володимир Завальний витратив близько 5 років. Розповідає, реставрація автівок – задоволення не з дешевих. В нашому місті, не тільки в місті, машин багато, на ній тяжело їхати. Гідровисилітельні немає, габарити великі, тяжеловато. Ну, все одно виїжджаємо, катаємося. На сьогоднішній день, як дві ціни нові. З Харкова на червоному автомобілі «Москвич» на дніпровський ретро-автопробіг приїхав В'ячеслав. Ділиться, важливо підтримувати такі події та обмінюватись досвідом з іншими реставраторами. Зроблено капітальний ремонт двигателю, переведено на 95-й бензин для сьогоднішнього дня. В принципі, вся в оригінальності, тобто там процентів на 95 відповідає оригіналу. Просто покрашена і приведена в відповідність як би з сьогоднішнього дня для повноцінної експлуатації на кожен день. Під час автопробігу відбулася онлайн-екскурсія містом. Розпочали біля палацу дітей та молоді. Посмотрите на панорами внимательно. Пам'ятник слави вже практично не виден в окруженні небоскребів. Такой своеобразный Днепровский Манхэттен. Никто не выходит из машины, мы держим между собой дистанции. Мы находимся прямо в автомобиле, и он в приложении Zoom читает нам эту экскурсию. То есть каждый водитель, не выходя из машины, слушает экскурсию. Экскурсия будет именно о нашей замечательной набережной. То есть как она намывалась, как она создавалась. Водії вирушили від палацу дітей та молоді вздовж набережної Дніпра. Акцію закінчили в технічно-історичному музеї «Машини часу». Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.